А вчора, після того, як затримали Путіна, з'явилася, звичайно, одразу нова учасниця, героїня чергового сезону шоу «Холостячка» Оксана Марченка. І вона вже сьогодні влаштувала справжній плач Ярославни з приводу того, що її коханого затримали незаконно. Вона вважає його чесним і ні в чому не повинним. Я Оксана Марченко, жена народного депутата Украины Виктора Медведчука. Обращаюсь к президенту Зеленскому. Прошу вас предпринять все необходимые действия для немедленного освобождения моего мужа Медведчука Виктора Владимировича, которого незаконно удерживает СБУ. Виктор Владимирович не нарушал никаких законов Украины и не покидал ее территорию. Он всегда выступал за мир и диалог, согласие в Украине. И вам, господин президент, это очень хорошо известно. Нет никаких сомнений в том, что моего мужа преследуют по политическим мотивам, вопреки законам Украины и нормам международного права. Его жизнь должна быть вне опасности. Я жду вашего ответа. Ну, одним зверненням Марченко не обмежилася. На своєму ютубі вона виклала ще один полум'яний спіч, цього разу адресований турецькому президенту Ердогану. Марченко натягнула на голову шашлик. Так, чи як правильно це називається? А, шалик. Вона натягнула на голову шалик і майже ридала на камеру, як Світлана Лабада казала, що нібито незаконне і насильницьке утримування її чоловіка – це прояв тероризму. І закликала президента Туреччини втрутитись, бо, мовляв, переживає за життя Віктора.